Нормально? Добре. Нормально? Все добре, нормально. Майна! Олександр Бурдужа разом із колегами обслуговує контактні мережі тролейбусів. Хлопець на початку квітня переїхав до Івано-Франківська із Маріуполя та влаштувався працювати електромонтером на комунальному підприємстві «Електроавтотранс». Розповідає, у рідному місті через постійні обстріли від початку повномасштабної війни доводилось жити у підвалі. Виходив лише на пошуки води та щоб приготувати їжу на польовій кухні. Була така ситуація 7 березня. Спілкувався з сусідом, ну ми так, ну там просто поспілкувалися, було так все нормально. І потім 8 березня, ну ми знову переховувалися у підвалі, а вранці прокинулися, вийшли на вулицю і вже будинку цього сусіда нема. Ну і його просто знищили і все. Тому так було багато таких жертв, і багато хто просто лишався у будинках, або їх коронили у землі. Хлопець каже, досі не може змиритися з тим, що місто, в якому він виріс, зруйноване. Особливо останні роки у Маріуполі багато було інвестицій, отаких там, ну, і воно було поруч із морем, було, починали робити такі ремонти, нові споруди, нові парки, фонтани, сквери. Ну, було так дуже затишно. Після цього, що побачили там, і будинки ці зруйновані, і люди, які там померли, там родичі або там, то він таки відклав, ну, в емоційному стані такий відпечаток. Олександр розповідає, у Маріуполі працював електриком, тож навички, які здобув раніше, допомогли швидко адаптуватися на новій роботі. Одразу, як ми приїхали до Івано-Франківська, була потрібна робота, тому що усі, так сказати, і гроші, і усі збереження там лишилися у Маріуполі, тому так особо багато ми з собою і не могли взяти. Тепер це моє нове робоче місце. Анна Набокова 2 тижні працює в «Електроавтотрансі» керівницею відділу обліку. Жінка розповідає, що переїхала із Мелітополя. Там працювала проєктною менеджеркою в агенції розвитку міста. Анна 2 місяці жила в окупації. Каже, російські військові у місті грабували підприємства та інші заклади. Тож розкрали майно і в офісі, де вона працювала. У нас був такий чудовий конференц-зала, така сучасна була, з такими сучасними всіма цими штуками, девайсами. Але настав день, подзвонив мені з роботи хлопак і каже, відкрий двері. Я кажу, там мене нема вже в місті. А він каже, ну все, зламали все. От зламали і забрали все одразу. Анна розповідає, що російські окупанти у Мелітополі викрадають людей. Шукали і її після того, як жінка брала участь у проукраїнських мітингах. Ми знали, що нас знімали, з дронів знімали, ну оці всі там з девайсів оцих всіх, знімали з телефонів, стояли, от хто йде, а потім якось там вони ідентифікували і потім приходили вранці, бо така в них практика, заходити в 6 ранку, в 5 ранку додому і типу обшук. Обшукували, типу, де ваші там. Які у вас настрої, а за яку ви там, типу, а ви за Україну чи ні. До мене приходили, так, але дякувати Богові, що, ну, як сказати, я живу не по прописці. І вони прийшли, бо в них було, де я жила раніше. Прийшли, мене немає, і вони почали шукати через знайомих, друзів. І мені такі дзвонять, кажуть, Ань, ну, треба щось робити, бо вже шукають. Після цього Анна вирішила їхати з міста. Виїжджали з Мелітополя ми дуже важко. Це було, напевно, десь цілий день. Це було блокпости, це постійні перевірки, це насмішки над нами, куди ви всі їдете, чого ви їдете, у вас же там типу все добре. Навіть коли ми вже, а коли, знаєте, коли ти вже переїжджаєш на підконтрольну, то в тебе такі очі на всі в сльозах, і ти такий, Боже, невже це Україна?
Ну, таке все. Ми так вибігали з автівок, обіймали цих хлопчиків наші, там дякували, дякуємо вам. Після переїзду Івано-Франківську, крім роботи у комунальному підприємстві, Анна продовжує дистанційно працювати і в агенції розвитку Мелітополя. Однак зараз робота жінки націлена на допомогу людям, які залишилися в її рідному місті. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.